Шановні колеги, я прошу, давайте піар пізніше трошки. Ми зараз приймаємо закон про санкції, відповідно до якого за 244... Шановні колеги, дякую. Будь ласка, прем'єр-міністр Арсеній Петрович Яценюк. Шановні колеги, я прошу всіх... Ми реально зробили крок до енергетичної незалежності держави. І друге, ми показали, що країна вміє себе захищати, прийнявши закон про санкції. Дякую. Зараз нам треба відновити графік роботи. Я сподіваюся, що... Шановні колеги, будь ласка, давайте дамо можливість від профільного комітету. Санкції стосуються тільки держави-агресора, тільки іноземних суб'єктів підприємницької діяльності, тільки іноземних компаній, іноземної агентури. Основні питання ми з вами розглянемо до завершення ранкового засідання. Що при введенні санкції Україна також буде платити економічно. І це ціна за незалежність, це наша позиція. Депутати України відповідно до доручення Комітету Верховної Ради України. Не розходимось, працюємо.